Апеляційний суд Закарпатської області розпочав розгляд апеляційної скарги колишнього сільського голови села Матієво Виноградівського району щодо визнання його судом першої інстанції винним у адміністративному правопорушенні щодо запобігання конфлікту інтересів. Мова про роздану землю своїй дружині та сину, площа якої вимірюється в гектарах. Нами було складено адміністративний протокол, пов'язаний з корупцією відносно колишнього сільського голови Сагайдак, про те, що ним порушені вимоги закону України про запобігання корупції під час прийняття і вирішення рішень щодо виділення земельних ділянок його близьким особам, а саме дружині і синові з загальною площею біля 4,5 гектарів. Виявила прокуратура порушення вже за нового сільського голови. Еріка Ворю, яка виступає в суді в якості свідка, розповідає, попередник незаконно виділив земельні ділянки і, щоб домогтись бажаного результату, роздавав землю і колишнім посадовцям сільської ради. Він був як сільським головою села Матієво, і він багато, дуже багато земельних ділянок розділив собі, своїм близьким родичам і працівникам тоді сільської ради. Ну, це багато гектарів, іде мова про багато гектарів землі. Ну, і це тепер виявилося, що він зробив конфлікт інтересів. Він багато порушень зробив при складанні протоколів, сесій. Та бути присутнім під час розгляду своєї апеляційної скарги ні сам колишній посадовець, ні його адвокат не змогли. Натомість попередньо повідомили суд про причини неявки. Прошу розгляд справи відкласти на інший термін, так як з 7 червня 2017 року до 14 червня 2017 року буду знаходитися у відпустці згідно з наказу номер 3 від 6.06.2017 року. Загальник не може прибути сюди засідання в зв'язку з хворобою, з поваги до кандидатства. Прокурор, як і сільський голова, кажуть, в разі доведення вини в апеляційному суді, яке є остаточним та не підлягає перегляду, земельні ділянки сільська рада матиме підстави повернути в користування громади. А це головне, чого домагається сторона цього разу відповідача.